Зараз відбувається будівництво нових фортифікаційних споруд безпосередньо на лінії фронту, і дуже потрібна маскувальна сітка. Я б хотів звернутися до чернівчан, не байдуже, що вони долучилися до цієї роботи, прийшли на Зеньковецьку 5 і допомогли з плетінням сітки. Тому що дуже-дуже потрібно майже у всі батальйони, майже у всі бригади потрібна нова маскувальна сітка. Дуже просять бійці, і ми всіх запрошуємо до цієї спільної праці. І хочу зауважити, що всі разом ми зможемо перемогти ворога. Але тільки всі разом. Тому прошу Буковинську громаду бути небайдужою і долучатися, хто може фінансово до волонтерської роботи, хто може ось таким ручним трудом, як сплетіння до вишиванок, або до плетінної сітки. Будь ласка, запрошуємо всіх до співпраці з волонтерами.